Вітання, глядачі Суспільного та ЮА Крим. В ефірі спецпроєкт «Дебати Тернопіль». Програма про дві різні точки зору на одну проблему. І сьогодні ми поговоримо про ринок землі, переваги та ризики. Пропоную розпочати із сюжету. Із 1 липня в Україні запрацював ринок землі. За більш ніж із 2,5 місяці вже укладено понад 17 тисяч угод, повідомляє Міністерство аграрної політики та продовольства України. Серед лідерів із продажу землі – Полтавська область, за нею – Київська. На Тернопільщині в рамках ринку землі укладено 516 угод на майже 600 гектарів. Поки що право купувати чи продавати землю отримали виключно фізичні особи. Продавати не потрібно, бо ми не знаємо, що буде, які будуть ціни, як буде все. Тож ми ж не в курсі справи. Зараз дають дуже мало за землю, а кажуть, що буде з часом, весь час наростати буде ціна. Ціна із часом і справді може збільшитися, пояснює кандидатка юридичних наук, експертка із земельних питань Іліна Юрченко. Станеться це, коли на ринок вийдуть юридичні особи. Експерти оцінювали, що до 2024 року, коли ринок землі стане більш ліберальним, відкритим, будуть допущені юридичні особи України, і це буде сприяти тому, що ціна на землю збільшиться на 30-40%. Наразі середня ціна за один гектар рілі в Україні, за підрахунками Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу», складає 26 тисяч 800 гривень. Зауважимо, раніше міністр аграрної політики та продовольства Роман Лещенко повідомляв про орієнтовну ціну у 40 тисяч гривень за гектар. До 2024 року в одні руки можна придбати не більше 100 гектар землі, далі – не більше 10 тисяч. Нинішні орендарі землі мають переважне право на придбання. На даний момент наша родина володіє двома паями, які знаходяться в оренді місцевого фермера. Сам фермер не хоче його, на жаль, купляти. І чи виникнуть з цим потім якісь такі, скажімо, невеличкі проблемки, тому що нам і зручно, що вона знаходиться в оренді в цього місцевого нашого фермера. І не хотіли би продавати комусь чужому, але як же вийде? На старті ринку добре не запрацювали нотаріуси, каже Еліна Юрченко. Нотаріуси не були готові до ринку землі. Все ж таки державні органи підготувалися в тому напрямку, що запустили всі реєстри. Це реєстр речових прав, він був готовий до роботи, державний земельний кадастр. Проте не було достатньо проведено роз'яснювальні роботи з нотаріусами. І тому в них почалась певна паніка в перші дні. Вони не хотіли брати на себе ризик. Отож, про перспективи та проблеми ринку землі в Україні дискутуємо у сьогоднішньому випуску спецпроєкту «Дебати Тернопіль». А я представляю вам наших гостей. Сьогодні про переваги ринку землі буде говорити Іван Чайківський, народний депутат України. Він представляє сторону «За». Про недоліки буде говорити Олег Напора, начальник обласного департаменту агропромислового розвитку 2014-2016 роках. Він представляє сторону «Проти». Я ж і глядачам, і вам нагадаю регламент наших дебатів. Вони складатимуться із 4 раундів. В першому ми почуємо позицію кожного з вас. В другому ви поставите питання один одному по 2 питання, по 2 хвилини на відповіді. В третьому раунді ми знайомимося із групою підтримки. І в четвертому вже підсумовуємо ваші дебати сьогоднішні. Пропоную розпочати з першого раунду, в якому кожен з вас має по 2 хвилини на фіксацію позиції, на ваші аргументи. Відповідно, опонент матиме хвилину, аби відреагувати. І ще по 30 секунд на окрему реакцію. Розпочнемо із пана Івана, який представляє на сторону «За». Ваші 2 хвилини. Доброго дня всім. Я напевне, що розпочну з того, що 23 роки тому я заснував приватне підприємство, компанію «Агропродсервіс», і безпосередньо працював з людьми, працював з пайовиками і спостерігав за тим, як ринок землі в нас працює. Сказати сьогодні про те, що ми щось відкрили нове, я б, напевно, так не говорив, тому що ринок землі в нас був завжди. Але, на превеликий жаль, в нас ринок землі був сірий, він не був білий. Тобто аграрії, фермера шукали різні способи, як купляти землю, тому що виходу не було. Люди зверталися, тому що люди завжди в різні ситуації людей складаються, і люди шукали моменти, яким чином скористатися тим правом, ніби і тою власністю, яка в них є. Ну, у нас так вийшло, що держава дала сертифікат людям, люди мали сертифікат, але вони не могли скористатися до кінця відкрито в білу, так як це можна зробити зараз, раніше. Які були схеми? Перша була схема обміну. Тобто бралося
один брав в пай, його ділили цей пай, умовно, там по одній соті, і починав ця система обміну соти на пай, вона працювала, при тому людям виплачували за це. Це була схема обміну. Була схема ефютезису, тобто ви це теж дуже добре знаєте. Третя схема була, це своєрідно на 49 років, там з різними схемами застави, купівлі-продажу, застави там під різні позики, проценти і так далі. Тобто сірий ринок землі в Україні працював. Завершити 10 хвилин буквально. І він фактично працював до моменту того, як відкрили. Тому моя позиція була, я безпосередньо обіцяв своїм виборцям, про дякую. Те, що в парламенті я буду робити все для того, щоб дякую. Ринок землі ми був продовжимо. Прозорим. Час наразі просто ваші перші 2 хвилини завершилися. Пропоную вам дати хвилину вашу, аби відреагувати. Чому проти? На даний момент в нашій країні є зміни на краще, але вони надто малі і невідчутні для того, щоб працювала така серйозна річ, як ринок землі, прозоро. Абсолютно в правовому полі. Чому вона не може працювати, на мою думку? Тому що, безумовно, такий величезний кадастр, такий величезний кодекс, взагалі, як земельний, повинен працювати в парі після проведення повних реформ судової системи, системи правоохоронної, для того, щоб можна було повністю убезпечити ринок, в тому числі від різноманітних сірих схем, які були, є і, на жаль, будуть в нашій державі. Тому я вважаю, що цей закон, який був прийнятий, не повністю гарантував українцям їхні права. Дякую. Пане Іване, маєте 30 секунд відреагувати на те, що почули. Ну, я хочу сказати, що будь-який закон сьогодні, він ніколи закону не має ідеального. Так же само і закон про прозорий ринок землі, він теж не ідеальний. Ми маємо це розуміти. Тому ніхто не забороняє сьогодні писати нові закони і впорядковувати це законодавство, яке сьогодні є, до чогось кращого. Тому давайте пропозиції, з цим будемо працювати. Нічого тут немає в тому страшного. От якраз ми саме головне, про що це поговоримо. Є старт, і ми можемо далі рухатися. Дякую. Пане Олеже, маєте можливість зараз 2 хвилини ваші використати, аби розповісти, на яких аргументах ви відстоюєте свою позицію? На яких аргументах? Як я вже сказав коротко, на мою думку, спочатку потрібно побудувати повністю правову державу і почати з контролюючих органів, з правочинних органів, з судів, з правоохоронців. Після того можна здійснювати операції з землею. Чому? Тому що ми маємо гіркий приклад вже в Україні. 30 років назад, може трошки менше, всі мешканці міста отримали сертифікати майнові на приватизацію промислових об'єктів. На нинішній день ці всі промислові об'єкти або взагалі не існують, або належать дуже маленькій частинці наших громадян, які називаються олігархами. Чи не чекає Україну, враховуючи те, що дійсно закон є недостатньо випрацьованим, недостатньо вдосконаленим, чи не чекає Україну зараз, коли, ну, синонімом України, не за моєю думкою, можливо, повністю, а за думкою наших європейських донорів, за думкою наших партнерів за океану, синонімом слова Україна є слово корупція. Чи не буде це причиною для створення ще сотні другої олігархів в країні і, ну, просто зубожіння решти частини населення. Тому я проти закону про ринок землі в цій формі, який він зараз є. Дякую. Пане Іване, маєте хвилину на реакцію. Ну, найперше, ми повинні розуміти, що вільний ринок землі, він працює. І сьогодні, як ви власник землі, ви приймаєте рішення до того, продавати вам, віддавати в оренду, яким способом вам скористатися вашою власністю. Ну, у нас сьогодні
мільйони власників житла є, мільйони власників автомобілів. Вони ж не біжать сьогодні всі продавати, воно ж рухається. Комусь треба продати земельний пай в Тернополі, купити в Білій Церкві. Чи там комусь треба продати в Білій Церкві, а купити в Тернополі. Це є абсолютно право кожної людини, кожна людина цим має користатися, тому тут нічого немає дивного. Я завжди наголошую, землі більше не буде. Землі скільки є, стільки воно є. І сьогодні дай мудрості сьогодні всім нашим пайовикам, щоб ніхто не продавав землю. І останнє. Сьогодні ми вже тільки що чули, в Україні 17 тисяч угод було зроблено по сьогоднішній день. Що таке для України 17 тисяч угод? Це абсолютно всієї землі. Абсолютно всієї землі. В Тернопільській області 516 угод. Це абсолютно, це є нічого. Це всі сільськогосподарської землі, ОСГ і так далі. Це не є багато. Це свідчить про те, що люди сьогодні розуміють і з розуму підходять, як розпоряджатися своєю землею. Пане Олеже, це дуже важливо. Ще 30 секунд відреагувати. Я думаю, що ми вже детально переговоримо пізніше про недоліки. Добре. Або можливі, ймовірні плюси. Добре, цього я закону, пропоную тоді підбити підсумки першого раунду. Що ми почули основне з позиції наших дебатерів про те, що за словами Івана Чайківського, ринок землі в нас існував і раніше, однак за сірими схемами. Тобто зараз люди отримали можливість на білому, скажімо так, купляти, продавати, скажімо так, повністю за законом. Від пана Олега ми почули про те, що без судової реформи, повноцінної і досконалої, не можна було розпочинати ринок землі, і про те, що діючий ринок землі в тих прописаних нормах, яких він є недосконалий, тобто не до кінця випрацьований. Тому наразі пан Олег проти. Пропоную перейти до другого раунду. Другий блок нашої програми – це обмін питаннями дебатерів. Кожен має та можливість поставити по два питання і в кожного по дві хвилини на відповідь. І, звичайно, буде по 30 секунд ще на реакцію на відповідь. Пропоную розпочати цей раунд із пана Олега, оскільки першим ми розпочали із пана Івана. Ваше питання до опонента. Іван Іванович, на вашу думку, що є майбутнім для українського сільського господарства? Дрібні фермерські господарства, як, наприклад, в Німеччині, з великими обмеженнями щодо кількості землі і з надзвичайно високою врожайністю і продуктивністю. Чи агрохолдинги, як в Австралії чи в Бразилії. Що потрібно, що краще зараз для нас і під кого цей закон вийшов зараз? Дві хвилини. Я скажу, що сьогодні в Україні працює модель, яка будувалася більше 20 років. От я пам'ятаю, це 99-2000 рік, коли стояли облогами всі землі, і нікому земля не була потрібна. Люди тоді були ладні віддати за даром землю. Якби хтось був прийшов і був у нас відкритий ринок, повірте, землю би сьогодні в Україні землі не було. Але дякуючи Богу і нашим депутатам тодішнім, які зупинили цей процес і наложили мораторій, що сьогодні ми вийшли на певну модель. Сьогодні в Україні працює певна модель. По різних підрахунках в агрохолдингів сьогодні сконцентровано 20% українських чорноземів. 80% знаходиться сьогодні в середнього і дрібного фермера. Це є абсолютно нормальна українська модель, яку сьогодні потрібно робити все, щоб ця модель в аграрного сектору не порушилася, тому що вона працює, тут зав'язані гроші банкірів, тут зав'язані банки, тут зав'язані дистриб'ютори, тут багато зав'язано абсолютно різних речей, які, скажімо, які напрацювали в аграрному секторі. Потрібно цей аграрний сектор розвивати. Тому сьогодні я за українську модель розвитку, я за цей за ту модель, яка сьогодні є напрацьована, за збереження тої моделі. Мають працювати всі. Але є один момент, на який я би хотів сьогодні наголосити. В нас, на превеликий жаль, ми хочемо дуже гарно жити, але ми не хочемо платити податків. Оце наша біда, це біда наших українців. Тому сьогодні великий холдинг, він платить все абсолютно, тому що він не має куди дітися. Він мусить платити, бо інакше він десь там власник сидить в Києві, землі є в Тернополі, в Харкові, Бог знає де, і він платить, тому що виходу немає. Середній фермер, його бачать всі. Його бачить голова ОТГ, голова району, голова області і так далі, і тому подібні. Всі і вони теж абсолютно всі платять. А от дрібний фермер сьогодні, який має 100, 200, 300 гектарів, в якого
однокласники, одногрупники, родина і так далі. І ніхто нічого не платить. І сьогодні голови ОТГ стикаються з тим, що наповнення бюджету немає. І коли ми йдемо до голів ОТГ і кажемо, а де ж ваш бюджет розвиток? А вони тільки плечима збігають, і вони нічого не можуть зробити. Тому що приходить в село, а там одноосібник. І одноосібник, дозвольте мені договорити думку, будь ласка. На жаль, нас реклама таке, що дві хвилини там одноосібник, і одноосібник, а я сам обробляю. Хоча все село знає, що він віддав Миколі в оренду. Дякую дуже. Мусимо дотримуватись регламенту, бо в нас насправді 52 хвилини, але в кожного чіткі є межі, тобто мусимо їх дотримуватись. Пане Олеже, маєте можливість відреагувати впродовж 30 секунд, чи почули ви відповідь на свої питання? Ну, можливо уточнити тільки, що мається на увазі під середніми господарствами. Що ми для України вважаємо господарством середнього рівня, тому що зрозуміло, одноосібники – це території до 300 гектарів. Кого ми вважаємо середніми і кого ми вважаємо агрохолдингом? Ну, дуже коротко. Агрохолдинг – це, я рахую, що це господарство, грубо, від 20 тисяч гектарів і більше. Це агрохолдинг. От. А середнє господарство – це від 500 гектарів, умов, для прикладу, це до 20 тисяч. Це є середнє господарство, яке працює. Є сьогодні 5 тисяч, 7 тисяч, 10 тисяч гектарів. І вони нормально працюють. Дякую. Ваша можливість поставити питання опоненту. Оскільки мені пан Олег задав питання, як я бачу, я просто хочу побачити, послухати думку пана Олега, яку би він модель запропонував, він же працював в сільському господарстві і дуже добре розуміє сільське господарство, от на його погляд, яку б ви бачили модель розвитку в даному випадку сільського господарства України в цілому? Дякую, дві хвилини. Все, якщо брати ринок землі на нинішній час, я хотів би, як не дивно це звучить, більшої ролі держави в ринку. Я хотів би зараз на етапі, поки повторюся, в нас не закінчена ні судова реформа, ні реформа правоохоронних органів, я хотів би, щоб купувати землю для тих людей, які мріють реалізувати своє право на продаж землі, могла тільки держава. І тільки після того, коли ми закінчимо всі реформи, які нам рекомендують західні донори, які поки що годують нашу країну кредитами, тільки після того дозволити вільний обіг на ринку, вже гарантуючи нашому населенню, що ринок дійсно буде контрольований, прозорий, і порушень на ньому не буде, як це є в країнах з високим рівнем правозахисту і цивілізації. Дякую. Пане Іване, маєте 30 секунд. Чи подобається вам така відповідь? Ну, скажімо десь, я хотів трошки по-іншому відповідь почути, все-таки більш конструктивно. Я, скажімо, от європейська модель. Ми сьогодні повинні чітко розуміти, от ви говорили там за європейську модель. Зараз дуже це коротко, 30 секунд. Європейська модель – це дрібний фермер. 70% бюджету Європейського Союзу, 70% бюджету Європейського Союзу йде на дотації аграрного сектору. Ви собі тільки вдумайтеся. 56-58 мільярдів євро йде на дотацію аграрного сектору. Ви просто собі з тою цифрою подумайте. Тому от малий, середній от і великий, я рахую, що це якраз те, де ми навчилися жити, конкурувати, бути сусідами і розвивати. Дякую. Пане Олеже, маєте можливість друге питання ваше поставити опоненту? Ну, друге моє питання буде, яким чином, тому що до сих пір нам не зрозуміло, в кінці кінців, яким чином ми збережемо взагалі, отримаємо продуктову безпеку, якщо не відбудеться регулювання щодо іноземців, які можуть бути власниками чи не можуть, які стануть власниками через декілька років, чи все-таки не стануть, які зможуть бути власниками, через, будучи кінцевими бенефіціарами через там 48 юридичних осіб з 24-го року, чи не зможуть. Яким чином нам від цього захиститься, тому що, ну, напевно, то стратегічне багатство, яким є земля, віддавати в чужі руки не зовсім доцільно на нинішній день. Дві хвилини. Ну, найперше, без референдуму, без того, скільки українці не скажуть своєї чіткої думки, потрібні, можна іноземців допускати до власності землі в Україні чи не можна,
ринку землі не буде відкрито для іноземців, це однозначно. Що стосується юридичних осіб, за які ми з вами згадали, де в нас чітко в законі прописано, що з 2024 року відкривається для сільськогосподарських підприємств, я вже це заявляв, і сьогодні я теж хочу це заявити для всіх наших телеглядачів і для вас, пане Олеже, що я буду виходити з пропозицією, щоб цей термін змістити ще на якийсь певний період часу. Тобто в нас є сьогодні час, і я думаю, що ми будемо робити все, щоб цей період часу змістити. Це, по прикладу, Польщі. І поляки, ви знаєте, в них є відкритий ринок землі. Але, по-моєму, 3 чи 4 роки тому вони побачили, що поляки не купляють землі. Але земля продається, купляють землю іноземці. Німці приїжджали і купляли в Польщі землю. Поляки в себе навели мораторій на 5 років. Я думаю, що це в силах сьогодні Верховної Ради продовжити мораторій вже на купівлю для юридичних осіб. І я думаю, що я буду в цьому виступати. Якщо ми будемо бачити, що українські фермери, українські підприємства не будуть готові до купівлі, і ми будемо бачити, що, не дай Бог, в законодавстві є якісь прогавини, які будуть дозволяти, як ви кажете, оті різні схеми через десятих бенефіціарів заходити і скупляти землю, звичайно, що ми будемо робити все, щоб земля належала виключно українцям. І це моя глибока позиція. Я це відстоював на комітеті, я це відстоював в парламенті. Земля, українська земля має належати виключно українцям. Дякую. Пане Олеже, маєте 30 секунд. Я радий, що ми маємо нардепа, який буде ініціатором якраз зупинки продажу землі іноземцям, і який зможе нас, скажімо так, завірити в тому, що він буде ініціатором. Головне, щоб слова не розходилися з ділом. Пане Іване, маєте можливість поставити питання вашому опоненту? Я більше все говорю за розвиток, тому і хотів би все-таки десь направити наші дебати все-таки в розвиток. Що нам дасть ринок землі? Які переваги ринку землі? Тому що ми маємо розуміти, сьогодні в нас аграрний сектор виростили, ми зерно відправили на вагони в порт, і воно пішло кудись за кордон. І наші люди, наші трудові ресурси сіли в маршрутку, поїхали в Італію, там зустріли баржу з нашим зерном, вигрузили на комбікормовий завод, згодували худоби і так далі. Ці речі неприпустимі. От я, пане Олеже, до вас запитання. Як ви бачите розвиток аграрного сектору в контексті сьогодні земельної реформи, як ви бачите далі, от в цілому Україні чи нас на Тернопільщині? Давайте, якщо взяти з точки зору ринкових механізмів, до яких ми прагнемо, яких ми хочемо мати, я вважаю, що найбільше буде ефекту завдяки конкуренції. Тому що на сьогоднішній день великі підприємства, малі підприємства в Україні не надто переймаються тим, який в них ефект. Тому що ми от згадували про невеликі господарства європейські, в них ґрунти набагато гірші, але чомусь врожайність набагато краще. Отже, висновок, напевно, нам занадто добре живеться, і ми занадто ліниві десь так місцями. Тому, на мою точку зору, потрібно підтримувати учасників ринку, перш за все, малих, середніх, дрібних, які складуть велику кількість конкуренції, і які зможуть бути надзвичайно близькими до свого села. Чому якраз я відстоюю господарства невеликого обсягу? Тому що в кінці кінців, якщо я народився в цьому селі, якщо я в цьому селі працюю, я знаю все про це село, і мене все село знає. Я буду до цього села близький. І в кінці кінців в мене не вистачить, скажімо так, наглості взагалі нічого не платити по податках. Ми згадували про цю ситуацію, коли у нас дійсно складна ситуація з сплатою податків. Тому, на мою точку зору, нам потрібно підняти рівень малих, середніх підприємств за рахунок держави, за рахунок державних дотацій, за рахунок пільгових кредитів, за рахунок захисту і безумовної протекції дрібного виробника для того, щоб ці виробники склали гідну конкуренцію великим агрохолдингам. Дякую. Пане Іване, 30 секунд маєте.
Ну, все було дуже добре сказано. Ну, ми повинні розуміти, чим більше ти даси в землю, тим більше матінка земля віддасть. Воно, ну, так просто не буває. Якщо інколи не вистачає оборотних ресурсів, не вистачає за щось купити мінеральних добрив, і земля сьогодні недоотримала, відповідно, і урожай не той, який цей. Це раз. Друге, є багато сьогодні питань, що стосується там генетики, селекції і так далі. Як ми розуміємо, якщо ми взяли і нам свідомості не вистачає використати сьогодні хорошу селекцію, відповідно, сіємо будь-чим, це і жнемо. Дякую. Підбиваємо підсумки другого раунду. Що основне ми почули? Від пана Івана ми почули, що в нас діє своя модель ринку землі українська, яка складається з того, що 20% великих агрохолдингів володіють землею, 80% малих і середніх. І таку модель варто зберегти. На думку пана Олега Напори, більший контроль все-таки має бути держави над ринком землі. Почули ми також, що варто відтерміновувати дату, коли можна буде іноземцям купувати землю, а також і юридичним особам, і про те, що має бути обов'язкова підтримка малих та середніх фермерів державою. Переходимо до третього раунду. В третьому блоці нашої програми ми традиційно знайомимося із групою підтримки наших учасників дебатів і розпочнемо із людини, яка підтримала сторону пана Івана Чайківського, який говорить про переваги ринку землі. Це Володимир Булєщук, перший заступник голови Тернопільської облради. Я пропоную послухати його аргументи і питання до пана Олега. Пане Олеже, ви матимете відповідно час, аби відповісти. Весь цивілізований світ живе в сучасних ринкових умовах. І Україна, якщо хоче бути членом цієї спільноти, повинна також грати по цих правилах. І основа основ будь-якої цивілізованої держави – це недоторканність права приватної власності. Коли питання заходить за ринок землі, я завжди згадую свого прадідуся Якова, який купив 20 моргів поля. В 39-му році прийшли совєти, це все забрали, конфіскували. Його зі всіма дітьми, з дружиною вислали в Сибір. Мій дідусь Володимир, син прадідуся Якова, повернувшись з війни, пішов в місцевий колгосп працювати трактористом. Бабуся працювала ланковою. І за все своє життя в колгоспі вони заробили по 2 гектара землі. То в мене питання виникає, чому вони не мали права розпорядитися своєю землею? Чи продати, чи подарувати дітям, чи внукам на свій розсуд? Я вже не говорю про те, що ринок землі існував в тіні. І від цього ні держава, ні громади нічого не мали. Пане Олеже, як і обіцяла, 2 хвилини ваші. Ну, однозначно, знаєте, на мою думку, дозволяти, не маючи ефективних механізмів, гарантування прав наших громадян, дозволяти ринок землі було передчасно. Ми маємо прекрасну конституцію, ми маємо прекрасні кодекси, куди не глянь. Закони в нас прекрасні. Подивіться статистику, хто з громадян України довіряє уряду, хто довіряє правоохоронним органам, хто довіряє судам. Чомусь не довіряють, чомусь люди не бачать цієї довіри. Чому це так? Тому що, на жаль, закони не виконуються. Якщо закони не виконуються, то напишіть ще 10 найкращих законів, і вони не будуть виконуватися, і громадяни, в кінці кінців, хто буде завжди потерпілий від невиконання законів? Той, хто самий маленький, той, хто самий бідний, той, хто не має за собою нічого, ніякого захисту. В країнах, які вже пройшли ці етапи ринкових реформ, в країнах, які вже закінчили ці реформи, гарантувати право звичайного громадянина держава може. В нас, на жаль, ще ні. У нас відбулися величезні позитивні зміни після Революції Гідності. Але цих змін недостатньо. Про це нам говорять кожен день. Світове суспільство чомусь не довіряє нам і вказує нам на те, що реформи не закінчені, не закінчені, не закінчені. Тому я маленьку алегорію скажу. Ну, напевно, ми не будемо, уявіть собі, у вас є дитина, якій років 6,
і ви їй говорите в 12-й ночі, збігай на автовокзал, от тобі в кульочку прозорому 5 тисяч доларів, передаш, там приїде з автобуса дядько Василь якийсь. Ми не будемо цього робити, тому що це страшно. Ну, як на мене, страшно випускати людей з тією майбутньою дорогою землею на ринок, який на нинішній день їх не захищає. Я вам дякую. Пропоную зараз послухати питання від людини, яка підтримала пана Олега Напору, сторону проти, яка говорить про те, що більше ризиків у ринку землі. Це Тарас Дячун, депутат Тернопільської обласної ради. Слухаємо його аргументи і питання до пана Івана. Пане Іване, традиційно 2 хвилини у вас буде. Мене застерігає цифра 10 тисяч гектарів в одні руки. Десь ми схильні дивитися на наших західних партнерів, тобто поляків, німців, у них там ніби все вдалося. Вони чомусь не дозволяють такі великі площі віддавати в одні руки. А ми чомусь вирішили піти шляхом Бразилії чи Аргентини, де, скажімо так, латифундисти захопили величезні землі і створюють величезні проблеми. 10 тисяч гектарів землі – це мова йде про великого фермера. Натомість поляки чи німці, наприклад, зосереджені на малого фермера і їм десь їхнє сільське господарство працює на благо. На жаль, наш законопроект прийнятий не для українця пересічного власника землі, не для малого фермера, який би мав стати основою економіки і десь також нести соціальну функцію на селі. До народного депутата я хочу задати наступне питання. Чи готовий він ініціювати зміни в законодавство про зменшення, до прикладу, з 10 тисяч гектарів в одні руки до 2? І також напрацювати ті чи інші державні програми, які будуть підтримувати малого фермера як основу відродження того села і десь запоруки на селі. Отож, 2 хвилини. Ну, я щиро дякую за питання, досить слушне запитання. І я думаю, якщо виникне потреба в тому, щоб писати в законі і зменшувати з 10 тисяч до 2, я це готовий робити. Саме головне, щоб в нас була думка в парламенті, щоб цей законопроект він був безпосередньо підтриманий. Що стосується вашого прикладу, що в Польщі є обмеження, то я хочу відповісти на це питання, бо тому що, оскільки ми працювали з нашим законопроектом, ми багато вивчали різних законопроектів і практик, які є сьогодні в наших сусідів. В Польщі є обмеження виключно на купівлю державних земель, це 500 гектарів в одні руки. Тобто поляк, фермер, є в них державні землі, які теж виставляються на аукціони, які продаються. В них є на такі землі державні є обмеження, це 500 гектарів. Але на закупівлю приватної землі, тобто ви собі кожен можете купити і 5, і 10, і 20 тисяч гектарів, аби тільки у вас було здоров'я обробляти ту землю, ресурси на купівлю тої землі і бажання. І бажання, і щоб ти, хто хотів продати цю безпосередньо цю землю. Тому я думаю, що в цьому абсолютно ніяких проблем немає. І я ще раз хочу нагадатися в тому, що для українця сім'я, земля і воля – це є 3 постулати, на яких тримається сьогодні Україна, і українець, і українська родина. Тому я думаю, що наші українці сьогодні виважені, розумні, і вони будуть робити все, щоб землю не продавати. Як більша цінність, найбільше багатство, вони будуть берегти це в кожній родині, в кожній сім'ї. І я, де би це не було, я відповідно Дякую. Закликаю всіх. Я пропоную ще послухати думку тернополян. Наші колеги опитали звичайних жителів міста і області, запитали їхньої думки стосовно ринку землі. Пропоную почути їхні аргументи. Також нагадую про те, що це опитування вибіркове, тобто воно не відображає думку всієї області. Тому слухаємо спершу людей, які висловилися стосовно ринку землі як передчасний. Це добре, але це, як знаєте, дитина, яка народилася з інвалідністю. Тобто вибрали на найкращий варіант. І, знаєте, мені здається, що ринок землі треба все-таки дерибанити чистими руками, а не руками нинішньої влади. Треба було допустити іноземців. Це, по-перше, це підвищило б ринкову вартість землі. І, по-друге, це б, скажімо так, у наших українських місцевих олігархів з'явився б реальний конкурент з грошима. А яку ціну вважаєте, за яку ви були б готові продати, на вашу думку? За таку, яку продають землю під будову. На таку. Біля міста. Ні, купувати я б не хотів, бо нема кому робити вже. І то треба, як у нас все вже полишалося вже по 70 років, мам в сім'ї по 80. Дітей нема, бо діти повиїжджали, бо що тут мали робити? Найцінніше, що може бути на Україні.
І дуже добре було б, якщо б ця земля була у власності народу, а не окремих там десь. Бо тому що за границі, безперечно, вони мають великі кошти, вони можуть скупляти землю і так далі. А Україна потім залишиться, ми залишимося рабами. Та й колись було кріпосне право, правда, працювали в того поміщика і так далі. Пане Іване, почули ви побоювання жителів області. А чи можете спростувати чи прокоментувати те, що люди вважають? Ну, я почув, можливо, бачите, дві думки є. Один хоче іноземців, щоб прийшли іноземці для того, щоб піднялася ціна, була більше конкуренції і так далі. Інша думка – не допускати іноземців. Тобто є полярні думки і, відповідно, якщо провести опитування, все-таки, ну, люди проти іноземців, ми це розуміємо, я проти іноземців, наш український парламент проти того, щоб сюди проходили іноземці. Я рахую, що це абсолютно нормальні речі. То, що ринок на часі, так, він на часі, він мав бути ще швидше цей. То, що сьогодні завершується аграрна стосовно того, реформа, що сказала людина, що земля має бути у власності народу, і є побоювання, що люди потраплять у рабство, якщо почнуть продавати знову землю. Тобто такі є думки в людей. Ну, ми давайте ще раз скажу і ще раз підгадаю. Ну, вашу ж квартиру ніхто ж не віддає. Ви ж в рабство не попадаєте, володіючи своєю квартирою, вас її ніхто не забирає. Таке саме і тут. Це все залежить від людини. Ви маєте на це ваша приватна власність. Ви хочете – продаєте, хочете – не продаєте. Ніхто не заставляє вас продавати, ніхто не заставляє нікого в селі продавати. Люди сьогодні на селі мають $200 з гектара орендної плати. Це прекрасна орендна плата – $200 з гектара. Сім'я сьогодні, яка має там 5 паїв, має 10 гектарів обробітку, $2000 в рік додатково вона отримує дивідендів – це 50 тисяч гривень. Сьогодні чи пенсіонер, чи хто би це не було, це є непоганий бюджет, додаткові надходження. Для чого продавати? Дякую. Пропоную тепер послухати думки людей, які висловилися за позитиви ринку землі. І, відповідно, пане Олеже, у вас буде 2 хвилини, би прокоментувати. Однозначно більше позитивів. Відкрита платформа для тих, хто знає, що з цим робити добре, для тих, хто не знає, хай вчаться. Але ринок землі має бути відкритим. Я думаю, що це добре, що він з'явився. Я думаю, що в всіх прогресивних країнах, як ми знаємо, бо він вже давно є, значить і нам треба. Інша річ те, що в мене є такі суто суб'єктивні мої відчуття, що це все може закінчитися для наших селян, для власників землі, може закінчитися якоюсь черговою аферою. Тому що українці дуже наївні і ще до цього не навчені, ми не знаємо, ми не маємо юристів, ми не маємо своїх адвокатів і так далі, і так далі. А гроші тут великі крутяться, тема ласа. Ринок взагалі дуже хороша штука, аби туди менше вліз хтось. От як дозволять просто, щоб ринок працював, він буде працювати добре. Я вважаю, що все-таки добре, що провадили, бо ну що, люди вмирають, земля лишається, а так перед смертю хоч якусь гроші получать на домовину, на то все. Ось такого. Такі думки. 2 хвилини, пане Олеже, маєте, щоб прокоментувати. Бачите, якщо так підсумувати, воно, ну, всі за, але, ну, ми за колгосп, але на нашому селі. Всі за ринок землі. Ну, немає людей, які сказали би ні. Люди не мають права не реалізувати свою власність. Але є думки, яким чином і куди. Якщо ми зараз подивимося, я повторюся, держава не готова. Ми говоримо про земельний кадастр, ну відкрийте публічну кадастрову карту, там кожен раз технічні проблеми. Ми говоримо про реєстр, так ми, аграрії, стикаються з ранку до вечора, з одної сторони аграрії, з другої сторони селяни, пайовики, з недолугою роботою реєстраторів і з корупцією постійною. Отже, ми знаємо, що ринок повинен бути, але все питання – в якій формі, як він буде контролюватися, і коли він має право запрацювати повноцінно. На мою думку, при нинішніх умовах він ще не має права працювати абсолютно повноцінно, ринково, без втручання держави. На жаль, якої в нас теж повноцінної немає. Питання від редакторської групи звучить. Я пропоную зараз повернутися до сторони за. Пане Іване, ми почули від вас про те, що 80% приблизно землі знаходиться у малих і середніх, в руках малих і середніх фермерів. Якраз хочеться уточнити про те, чому
досі немає якихось доступних кредитів для таких малих фермерів, і чому про це раніше не подбали депутати у Верховній Раді, і хто взагалі має про це подбати? Тобто якась допомога їм потрібна у тому, щоб все-таки вони змогли викупити ту землю? В середньому вони обробляють, як ми говорили, скільки там, 300-400 гектарів, хто як? Перше, що стосується кредитів, ми повинні розуміти, що на ринку сьогодні більша проблема не з фінансуванням, не з кредитом, більша проблема з заставою, що малі фермера, вони працювали неофіційно, вони працювали в темну, інколи без звітності відповідної. І сьогодні, коли вони звертаються до фінансової інституції за ресурсом фінансовим, їм відповідно їм дають більшості відмову, тому що якщо це щось говориться про якесь велике, їм дають відмову, тому що вони не мають документів, вони не мають звітності, вони не мають цієї прозорості, за яку сьогодні це є найбільша проблема. Якщо наші фермери почнуть працювати відкрито, в них сьогодні є застава, ті самі трактора. Раз. Друге, якщо ми говоримо за ринок землі, зараз, в даному випадку, ми говоримо за ринок землі, якщо фермер буде мати сьогодні власності землю, він цю землю так же само, як квартиру, чи трактор, чи будь-що, він як майно, банк оціняє і під цю земельну ділянку, як під будь-яке майно, банк може надати кредит. І то, що говорив пан Олег, за рахунок тих кредитних ресурсів він може закупити собі вже безпосередньо ресурс, мінеральні добрива, краще насіння, кращі засоби захисту і відповідно виростити кращий врожай. За цей вирощений кращий врожай він може сплатити відсотки і ще йому щось залишиться більше. От і в цьому полягає самі головні моменти, які є. Тому не потрібно боятися сьогодні ні ринку землі, не потрібно боятися сьогодні відкрити конкурентного середовища, конкурентного. Тому що ринок – це завжди розвиток, це завжди дає до розвитку, він стимулює сектор, і сектор він буде розвиватися. Тому що кожен мусить думати, як вижити. І це прекрасно, я в цьому не вбачаю абсолютно ніяких проблем. Тобто всі можливості сьогодні є. Що стосується підтримки державної, то я хочу сказати, що в нас сьогодні діють дуже багато різних програм на підтримку малого фермерства. Дуже багато там. І на купівлю першого трактора там. І сьогодні фактично ми другий рік навіть дотації даємо на бджолосім'ї. В нас 240 мільйонів гривень в державному бюджеті закладено на підтримку бджолярства. В минулому році 60 тисяч пасічників в Україні зареєструвалися, тому щоб отримати державну підтримку, пасічник повинен зареєструватися. Це був феномен. 60 тисяч пасічників зареєструватися. А це 60 тисяч самозайнятого населення, яке там пенсіонери і так далі. І вони отримали на бджолосім'ю, на бджоломатку і так далі. Це дуже добре. І таких програм сьогодні в Україні дуже-дуже-дуже багато є. Тільки не кожен це розуміє, не кожен це хоче читати, не кожен це хоче вникнути. Дякую. Багато хто боїться. І це є інколи проблемою, що це не доводиться до кінця. Але громади зараз, голови громад, вони мають працювати над тим, щоб це доносити до населення, це доносити до кожного фермера, неважливо, це великий чи маленький, тому що кожен фермер, він має сьогодні зареєструватися і має почати щось сплачувати до бюджету. А не просто, як ми десь говорили. Дякую. За те, що ми працюємо в селі. Як пан Олег сказав, от місцевий фермер, він обробляє землю. Він є різні. Є порядна людина, яка дбає там і за садочок, і за школу, і за інфраструктуру всю. Але є фермер, який просто прийде і принесе в церкву там 20 тисяч гривень. Дякую. При тому, вибачте, скажу грубо, не доплативши мільйон гривень до бюджету громади, не доплативши, то в кого він ці гроші взяв? Дякую, пропоную дати ще час вашому опоненту. Він взяв в дітей, взяв всього села, всієї громади. Трохи більше використали, то пропоную зараз дати і більше часу пану Олегові. Я не проти. Знову ж таки, питання, ми багато сьогодні почули від вас зауважень стосовно діючого ринку землі. Також аналогічне питання стосовно того, а що робити, а хто і як має організувати таку допомогу фермерам. І стосовно ризику, що через 3 роки, коли
вже юридичні особи зможуть купувати землю, то як за 3 роки малий фермер має знайти, для прикладу, $500 000, щоб купити тих 300-400 гектарів землі? Тобто, що він має робити, якщо він не отримує зараз цих кредитів? Давайте так, якщо наш уряд, наше керівництво країною, ні в якій разі не скажу народні депутати, тому що народні депутати приймають суму, а порядок розподілу дотацій приймає Кабмін. І виходить як? 60 тисяч бджолярів получають суму, напевно, в 1000 разів меншу, чим один великий такий великий птахівник, який вирощує багато-багато курей. Декілька років назад там просто. І ми дивимося на це і думаємо, а де ж той малий і середній український бізнес? Де ж та купа наших робочих місць? Коли хтось один забирає з державного бюджету все, що можна. Тому, на мою думку, аграрна політика України просто повинна повернутися в сторону малого і середнього бізнесу. Ми повинні на рівні уряду, президента і, напевно, Верховної Ради визначити, що для нас є пріоритетом. Наприклад, жорстко, ти маєш там 50 тисяч гектарів, ніяких ніколи дотацій. Ти маєш оборот 10 мільярдів. Ніяких ніколи дотацій. Ти достатній, самодостатній юридична особа, яка має що хочеш. Ти маленьке підприємство, зроби ще робочі місця, легалізуй свою діяльність, отримай податкову амністію і отримай дотації зразу, навіть безповоротні. Тобто, отже, якщо ми спрямуємо аграрну політику нашої держави на те, щоб підтримувати малий середній бізнес, ми отримаємо і конкуренцію, і правдиві ринкові умови, і уникнемо ситуацію так званого вільного ринку, який зараз існує в Бразилії. А скільки їх так порахувати можна, буквально десяток другий людей, які можуть в Бразилії вільно купити і продати землю? І в кожного з них землі стільки, що там так примружився і сказав, а скільки там ціла Тернопільська область має? То 2 моїх поля. Десь так. Тому ми не хочемо дійти до такого стану, коли є фавели, коли є мільйони, десятки мільйонів просто безпорадних, зубожілих людей і сотня олігархів. Тому вся аграрна політика держави повинна бути направлена на те, щоб допомагати тільки тому бідному, малому фермеру, якому треба не заставити. Його і так мучили всі останніх 30 років, хто не був. Там приїде пожарник, там приїде поліцейський, там приїде податківець, там приїде інспектор. Там 48 інспекторів на одного маленького фермера. Де він хоче вийти з тіні? Його треба стимулювати. Йому треба дати державну підтримку, його треба заохотити бути прозорим, чесним, платити податки і не боятися, щоб його бачили. Тому що зараз наші фермери просто бояться, щоб їх помітив, можливо, якийсь новий інспектор, якого вчора придумали. От. І це стосується і середнього бізнесу. У нас багато бізнесменів вимушені йти в політику для того, щоб захистити свій бізнес. І аграрний в тому числі. І ми не маємо куди правди діти. Це так і є. Коли державна політика буде направлена на захист нашого виробника, я наголошую, малого і середнього. Буде і ріст села, буде відродження громад. Дякую. Я свідомо дала пану Олегу трохи більше часу, тому що ви трохи більше використали. А ще стосовно певних моментів, які виникають у даному механізмі ринку землі, ми почули про те, що нотаріуси не встигають адаптуватися до тих нововведень, виникають проблеми, оскільки на них покладена величезна відповідальність, зокрема, стосовно перевірки походження коштів, роботи з реєстрами, які наразі працюють недосконало. Чи не є ризик в даній ситуації про те, що отака надто велика відповідальність на нотаріусів призведе до певних корупційних моментів, навіть рейдерства? Я скажу так, що законодавець подбав про те, щоб якраз от поставити всі запобіжники, щоб мінімізувати всі ризики. Ми ж розуміємо, що завжди десь, можливо, якісь пропуски можуть бути. Ми десь, працювавши над законопроектом, ми проходили кожну детальку так, щоб забезпечити, щоб
не постраждав ні власник землі найперше, ні постраждав фермер, який сьогодні працює, який обробляє або який хоче придбати земельну ділянку. Так, є сьогодні складнощі, це завжди ми розуміємо, що завжди початок він є непростим. Тобто ми розуміємо, що систему треба запустити. І система запускалася десь приблизно біля 2 тижнів. Нотаріуси вони відшліфовували, відпрацьовували, мін'юсти проводили різні тренінги, навчання і так далі. Але зараз система вже працює в нормальному режимі. Звичайно, що є складності, тому що це не можна, це не апельсини сьогодні в супермаркеті. Сьогодні треба прийти, провірити земельні ділянки, є ж різні власники, є хтось, хто там вже як земельну ділянку десь віддав в оренду, є договори зареєстровані. Треба провірити все абсолютно, чи той договір зареєстрований, хто обробляє землю, наскільки часу зареєстрований і так далі. Тобто є ряд тих процедур, які просто треба пройти, без них ми нікуди і просто так не буде. Тому це є земля. Дякую. І, пане Олеже, ще питання до вас. Які все-таки потрібні законодавчі зміни і що потрібно змінювати, аби даний механізм ринку землі був максимально ефективно налаштований і мінімізувати оці ризики, які ми зараз маємо? Ну, давайте так. Напевно, на рівні законодавчому ввести мораторій з запобіжниками щодо продажу іноземцям. Раз. Друге питання. Перед хоча зараз вже паралельно ринку землі розробити, напевно, цілий ряд законодавчих проєктів і спрямувати всі дотації, дотаційні програми на підтримку малого середнього бізнесу і повністю виключити дотування олігархів. Повністю використати. Ну і, напевно, забезпечити таким чином зростання можливості в малих фермерів до купівлі землі. Дякую. Ми завершуємо третій раунд, переходимо до четвертого, підбиваємо підсумки. Дуже швидко підбиваємо підсумки, тому що в нас вже залишилося зовсім мало часу, буквально в межах 30 секунд. Чи змінилася якось ваша позиція? Що ви почули важливого, аргументованого, що могло би вплинути на ваші погляди? 30 секунд, дуже коротко. Найперше, я почув пана Олега про те, що 10 тисяч гектарів і пана, який представляв сьогодні, допомагав пану Олегу, що 10 тисяч гектарів – це забагато в одні руки. Я це почув, відповідно, воно в мене все відклалося. Я десь цю думку теж розділяю, я її розділяв, що це є 10 тисяч забагато в одні руки. Тому що, як буде виникати така потреба, відповідно, я ці речі буду відстоювати в українському парламенті, щоб більше землею не володіли. Дякую, чудово. Пане Олеже, дуже коротко. Я радий, що в нашому парламенті є думки, я думаю, що переконання, що цей закон недосконалий, що він ще потребує багато змін, що він потребує дошліфовки, доробляння і запобіжників, які забезпечать права наших власників. Дуже вам дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про переваги і ризики ринку землі. Дуже дякую, що стали учасниками нашої програми. І глядачам дякую за те, що дивилися. Зустрінемося з вами на Суспільному традиційно п'ятницю о 18-й годині наступного тижня. Дочекайтеся.